Металопластикові вікна вже давно не предмет розкоші, а тому і ринок їх надзвичайно широкий. Проте є виробники, які вже давно і успішно тримають позиції першості. Про одного із таких і розкажемо в нашому наступному сюжеті. Що треба пам'ятати, перш ніж придбати якісні металопластикові вікна? Довіртесь тому виробнику, який має великий досвід і гарну репутацію. Саме так можна охарактеризувати і дніпропетровську компанію «Солар», яка вже ось 17 років стоїть авторитетом поміж інших виробників склопакетної продукції у нашому місті і постійно працює над підвищенням ефективності всіх процесів власного виробництва. Будучи авторизованим партнером бренду «Рихау», одного з світових лідерів металопластикової продукції, компанія «Солар» зацікавлена у збереженні гарантії якості. Виробництво повного циклу, безумовно, дає переваги серед конкурентів. Ми повністю контролюємо качество обробки вашого заказу, починаючи від предварительної консультації, заміру і послідуючого производства окон, а також монтажа. Собственное производство дает нам колоссальное преимущество. Во-первых, это полноценный контроль качества на всех этапах производства. И во-вторых, вы заказываете окна из первых рук, соответственно, не переплачиваете. Получаете максимальное качество за минимальную цену. Звернувшись до компанії «Солар», ви будете приємно вражені широким вибором віконних систем – від класичної трикамерної до унікальної п'ятикамерної з покращеною теплоізоляцією, великою варіацією дизайнерських рішень, фурнітури, підвіконь, відливів тощо. Найбільш ефективним на сьогоднішній момент є п'ятикамерний профіль «Рихау EcoSol 70», с двухкамерным энергоэффективным стеклопакетом, который предусматривает дополнительное покрытие на стекле, которое обеспечит полное отражение всего тепла, которого есть у вас от нагревательных элементов, обратно в помещение. То есть, отапливая помещение, вы не отапливаете улицу. Также следует обратить большое внимание на армирующий профиль, который усиливается створка и рама окна, так как это обеспечивает долговечность окна и его правильну роботу. Безумовно, привабливими залишаються і умови, за якими можна придбати продукцію. Адже виробники є учасниками всеукраїнської програми енергоефективного кредитування. Тому, придбавши продукцію в кредит, ви гарантовано отримаєте повернення 30% її вартості за рахунок держави. Таким чином, вдало заощадивши кошти і отримавши вікна дійсно високої якості.